Оскільки 8 березня цьогоріч все ж таки вирішили відзначати на державному рівні, то без урочистих заходів не обійшлося по всій області. У Рахівському районі вже традиційно всіх представниць прекрасної статі зі святом весни привітав народний депутат України Василь Петьовка. Сьогодні в країні розгорілася дискусія, чи потрібно свято 8 березня відзначати на загальнодержавному рівні. Команда Василя Васильовича глибоко переконана, що це свято вкрай необхідно відзначати на загальнодержавному рівні. Щиро бажаємо вам хорошого настрою, міцного здоров'я і здійснення найзаповітніших осіб. Здорові, щасливі, любимі. Не тільки сьогодні, там, завтра на ваший день вашого свята, а й весь рік. Медики, освітяни, податківці – ніхто не залишився без подарунків цього дня. Жінки переконані, такі свята необхідні, адже в повсякденному житті не так часто можна відволіктися від буденності і просто почути на свою адресу добре слово. Школа – це є більше жіночий колектив, і нам приємно, що нас згадали. Кожній жінці, особливо вчителям, жіночі колективи, дуже приємно відчути ось таке відношення. В медичній сфері, як і в педагогічній, більшу частину колективу також складають жінки. А тому і їм приємно відчути увагу в цей день. І наголошують, що справа не в подарунках, а саме в увазі. А на жінках у нашій лікарні тримається левова частка всієї роботи. Всі ми знаємо, що 80% – це жінки, які стараються і допомагають хворим. Я не знаю, я вважаю, що це свято потрібне. Дуже приємно, що не забувають, вітають нас. Чи це свято 8 березня, чи просто приходять, вітають нас, нам дуже приємно. Останній період про медиків говорять тільки в негативі, тому дуже приємно, коли нас вітають. Але питання навіть і не в тому, що зараз ми виступаємо як медики, ми виступаємо як жінки. Депутат, який нас завжди пам'ятає про нас, який нас завжди чимось таким гарним пригощає. Вітали прекрасних жінок і у Великому Бичкові. Хочу побажати також вам, щоб для кожного з вас, вашої сім'ї, вашої родини, бував ангел-охоронець, щоб охороняв вас, Бичкові кажуть, від всякої напасти. У місцевій музичній школі та інших навчальних закладах увагою народного депутата приємно вражені. І це вже війшло так, уже в таку стиль такий, що потреба така необхідна. Пробуджуєшся рано і тебе поздоровляють. Це дуже приємно. Святкувати ми будемо вже після уроків, звичайно, в такому вузькому колі. Чи святкуватимуть 8 березня наступного року – невідомо. Однак варто сподіватися, що свою вдячність та симпатію чоловіки даруватимуть незалежно від червоних днів на календарі.